Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Зміни у освітньому процесі вже назріли. До чого готові освітяни? Зараз будемо дізнаватися від гостей, які є сьогодні першим у нашій студії. Це Світлана Дмитрєва, психологиня, арт-терапевтка, і Ірина Дядюшкіна, біологиня, вчителька, методистка. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І я знаю, що у вас завжди щось новеньке, щось ви намагаєтеся внести в той процес освітній, який для дітей, можливо, здавався б нудним, але ви намагаєтеся заохочити як і вчителів, так і дітей, і усіх, хто є учасником освітнього процесу. Тож, які зараз зміни назрівають і до чого потрібно готуватися? Будь ласка, пані Ірино. Ми зараз з вами готові чи не готові, але ми живемо вже четвертий рік в стані стресу, тому, власне, готові майже до всього. На сьогоднішній день є чудова програма, яка дозволяє вчителям покращити атмосферу в закладі освіти і мобілізувати свої ресурси. Я вам, власне, зараз всім, хто дивиться нас, пропоную спробувати свої сили і трішечки ще додати маленького легенького стресу. У мене є отакі три фігури. Ми готові до стресу. А ви готові, впевнена. Ви обираєте собі будь-яку фігуру. Ну, до прикладу, круг, трикутник або квадратик. Одну фігуру. І ваша задача за допомогою цієї фігури намалювати котика за 60 секунд. Ого! Спробуйте, будь ласка, як у вас це вийде. Так, ну це, я так розумію, виклик до мене, ну добре. Звісно, трикутник, так. Спробуйте, я рахую власне 60 секунд, та ви що? Так, трикутник, котик, добре. Я трикутник за допомогою одного? Так, ні, ви можете багато трикутників, але тільки трикутниками, більше ніяких фігур не можна використовувати. Я зрозуміла, зрозуміла. У нас є обмеження в часі і в фігурі. Так, зрозуміло, зрозуміло. Все добре, малюємо. Малюємо. Так. Так, 60. Супер, ви впорались. Ви впорались. Добре. Ну, такий котик вийшов, покажу. Фантазійний. Знаєте, я не боюся показувати, чому б ні. Ну, мені здається, що фігури можуть бути різними, але чомусь мені захотілося обрати трикутник. Ну, ось такий котик вийшов. Він фантазійний, він ваш, індивідуальний. Тепер 40 секунд трикутник і знову малюємо будинок. Будинок? Будинок ваш. Трикутник, так, добре. За допомогою трикутників виключно. Так, добре, 40 секунд. Ага. Так. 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 Так, чому він такий, не знаю. Ну, нехай буде. Отак. Клас. Чудово. Чудово впорались. Все, будинок. Да, дивовижне. Ну, головне, вхід є, вихід також є. Двері, вікна, все нормально. І в нас ще третій такий челендж, виклик дерево. Той самий трикутник, тільки секунд, всього 20. 20. Чудово. Та ну, що нам? Дерево може бути і таке. Котика є, дерево, дерево. Залишилось тільки. І будинок є. Так. Ну, ось дерево, і в нього ще ось такий стовбур. Супер. Чудово, ви вклались, дерево таке фантазійне. Я можу показати тут трішечки заготовочку. В мене була інша фігура. Я обрала власне круг, але тим не менш. В мене таке, у вас таке бачення. Хтось, хто з наших глядачів обрав собі квадрат, або потім ще, можливо, спробують це зробити, в них буде своє власне. Як вам було зараз? Так, круто, чесно. Я вам скажу, ну я дуже люблю виклики, тому готова там і за 10 секунд, і там за скільки є. Але мені здається, що саме такі завдання, вони одразу ж збуджують нервову систему, змушують нас швидесенько пригадати, як взагалі виглядає котик, як дерево, як будинок. І що найголовніше, це отак зосередитись і швиденько це зробити. І коли ти бачиш результат, ти розумієш, що ти можеш. Оце, власне, відповідь на ваше питання. До чого готові освітяни? До всього. Цей маленький стрес, він про те, що він не пригнічує нас, а він мобілізує наші ресурси. От, власне, основна мета – покращити психологічний стан, ментальне здоров'я освітян, з яким зараз, насправді, є дуже великі проблеми. Саме з цим ми і працюємо на сьогоднішній день. Чудово. Ви знаєте, такі виклики, нібито простенькі, але коли людина зосереджується і готова це робити, то це такий і поштовх, і одночасно, якщо люди розуміють, що вони задіяні в процес, то вони будуть його виконувати на всі 100%. А чи усі готові? Скажіть, будь ласка, чи зараз мобільні люди, чи вони можуть йти в бік цим викликам?
Це до мене питання? Може бути і до вас, звичайно, пані Світлана. Ви знаєте, я так розумію, що у кожного цей рівень власного заряду, да, внутрішнього, зараз дуже відчувається по-різному, і люди, ну, не всі готові, да, але наше завдання працювати не з усіма готовими, а з будь-ким, да, з будь-якими колективами, з будь-якою особистістю. Тому ми, наш проєкт, да, спрямований на відновлення кожного. От, і я хочу вам запропонувати, знову ж таки, черговий виклик. Да, і цей виклик, він, ми маємо бути, задіємо трошки тіло наше. Я вас запрошую всіх трошки піднятися. Добре. І для того, да, щоб відчути власне тіло і вміти, як ви сказали, змобілізувати власні сили, да, і діяти согласно, згідно викликам сучасним, да, ми трошки звернемося до нашого тіла. Зараз пропоную техніку простукування. Вона дуже така класна і енергоресурсна, тому ми почнемо. Да, почнемо з нашого, з нашої голови і почнемо ось так пальчиками. Нам знадобляться наші м'якенькі, да, подушечки пальчиків, і ми простукуємо нашу голову. Ось так, на місці, наче є. Да, але так, щоб вона була відчутна. Да, пустити туди імпульс, що я тебе бачу, я тебе чую, я тебе відчуваю. Ми зараз, мабуть, звернемося до наших глядачів, щоб вони разом з нами це робили обов'язково, так? Супер. Це класні техніки. Да, це дуже класні техніки, повернення до себе, повернення до стану тут і зараз. Це те, до чого ми зараз всі прагнемо, да, повернутися і реагувати зі цього стану. Да. Рухаємося трошки нижче, да, задіємо наші животики, тепер нашу спинку. Да. Хто дістає? Хто дістає, да, я думаю, що всі можуть. І тепер, звісно, наші ніжки, тому що вони нам допомагають рухатися всюди. Да, ось так от, максимально простукуємо. І тепер, Юля, у мене до вас питання, як ви зараз? Та добре. Це, знаєте, якщо зарядку не встиг зранку зробити, то, будь ласка, можна це все зробити. Але тут що головне? Це відчуття того, що ти тут зараз, що все добре, що все є. Воно якесь, знаєте, дає такий як імпульс, отакий поштовх. Так повинно бути. Це можна робити і вранці, і ввечері. А ще в нас є класна така залоза тимус. Її можна так простукати, і просто вона в нас до пубертату працює, а далі не дуже. І можна казати, просто розмовляти з тимусом. Тимус, працюй. Це наше тривалість життя, якість життя. А нам зараз всім дуже важливо покращити якість. Ось як. А як це бажано працює? Скільки вам років? А це працює на рівні ефекту плацебо, плюс ви ж це проговорюєте, і організм відгукується на те, що ви робите з ним. Супер, слухайте, скільки ми сьогодні вже пропрацювали технік, так? Але я так розумію, що це тільки початок. Виклики ще будуть протягом нашого ефіру, так? Прощайтесь, чаю, будь ласка. З приводу взагалі ментального здоров'я. От дуже важлива тема, і зараз говорять про здоров'я, про те, як воно відображається на, в усіх сферах, і освітяни, і діти, і усі відчувають, що справді дуже важко. І коли ми починаємо працювати і нас перериває тривога, то ми розуміємо, що процес може бути незавершеним, але ми в цьому живемо. Ось як тривоги впливають на якість освіти? Чи ви вже за цей час змогли адаптувати усю шкільну систему, з якою вам доводиться зіштовхуватись, до ось цього процесу? І як виходите з ситуації? Є певний вже алгоритм дій. В кожному закладі різні умови. Десь є укриття, десь, наприклад, ходять в сусідні заклади освіти. І це все вже напрацьовано. І плюс дублюється. Сьогодні є у всіх такий принцип змішаного навчання. І якщо щось не встигли під час живого навчання, ми все це зможемо надолужити завдяки тим застосункам, яких працюють. Або це Google Class, або це Teams, або це ще щось, в залежності від того, який це саме заклад освіти. Тому, от, щоб змінімізувати ці освітні втрати, ми дублюємо цей матеріал. Звісно, що ми нікуди не можемо діти ту саму психосоматику, реакцію дітей, реакцію дорослих. Тому, власне, наша задача надати інструментів самозарадності, перш за все, вчителям, щоб вони себе нормально відчували і, відповідно, могли допомогти дітям. Це не просто так, оці мене помаранчеві такі, власне, чудові мандаринки, апельсинки, і я сама в такому ж, власне, кольорі, тому що, насправді, кольоротерапію ніхто не відміняв, ми всі відчули, не дивлячись на тривоги, що як все в нас просто все квітне одночасно в Дніпрі, і настрій підвищується, не дивлячись ні на що. І це, власне, додає нам сили. Тому більше різних кольорів в житті, більше рутинної роботи, і це буде покращувати наш ресурс.
ресурси відновлювати нашу власну батарейку. Пані Світлано, ось тільки що, як пані Ірина сказала, що все в процесі, і якщо ми будемо використовувати різні методики, різні техніки, то це загалом буде давати свої результати. От з вашого досвіду, коли ви пропонуєте освітянам взяти до уваги різні техніки, як вони реагують, що зараз працює, що працює найкраще? Знову ж таки, да, з досвіду, не всі йдуть одностайно, да, і завзято виконувати вправи. Для них, для освітян, це певний виклик, тому що, ну, є певні алгоритми, за якими все-таки люди звикли діяти. Але ми працюємо на те, щоб максимально залучити колективи, максимально залучити кожну особу, да, з колективу до роботи. І найкраще працюють це арт-техніки. Тобто ми прямо на наших зустрічах і малюємо, і робимо тілесні вправи, і танцюємо, і працюємо з голосом, да? Тобто вчимося проспівувати і проговорювати довготривалі такі звуки для того, щоб витягнути той стрес, який є всередині, і він уже такий трошки зацементувався, да? Його порушити і витягнути назовні, і потім вже з цим щось робити, якусь метафорично, да? Працювати з цим стресом і винести його на папір, наприклад. Угу. Так само, як ви робили з трикутничком котика. Давайте ще, у нас так не дуже багато часу залишається. У мене є карточка така невеличка. Є карточка, так, що знаю. Це ви пропонуєте вчителям. Вчителям взагалі всім абсолютно. Вчасно відпочивати будь-який спосіб. Рухайтесь якомога більше, прикрашайте своє робоче місце, бо ми на нього проводимо, ну, 2/3 свого життя, то точно. Робіть перерви, приємні. Хай це буде філіжаночка кави, це і ароматерапія, все. Обіймайтесь. Нема нікого поруч, обійміть себе. Це найкраща допомога, і техніку метелик, яку, я думаю, знають всі, що коли ми почергово рухаємо по плечах, ми, власне, заспокоїмо свій організм. Це теж це повернення до нашого організму. У нас мозок дуже класно працює, він всього в двох режимах. Він або він тривожиться, або він думає. Наша задача – перемкнути цей режим в те, щоб він думав і щоб якомога менше тривожився. Тому щось рахувати, щось малювати. Діти що роблять? Ви що робили, Юля, щойно? Ви малювали. Коли ми малюємо щось, у нас знижується рівень кортизолу, гормону стресу. 15 хвилин малювання. Не взагалі, не важливо чого. Хай це буде щось хаотичне. Гормон кортизол знижується. Знаєте, я зараз не на боці тих людей, які будуть чітко формулювати свої завдання і будуть говорити, що, ну, знаєте, за програмою ж у нас є той перелік. Я за те, щоб люди мали можливість розвиватися творчо, і це допоможе їм швидше зробити те, до чого вони йшли, власне, так? Але зараз вам скажуть, часу немає. І у нас екзамени попереду, нам треба все здавати. Нам треба мати ті хвилини для того, щоб ми встигли поїсти і виспатись, так? Ось, так. Як знаходити у той час? Як розробити ту програму, щоб можна було ще знайти ті 15 хвилин для малювання, для відпочинку, для кави, там, для обіймів і всього іншого? Питання в пріоритетах. Якщо ми зрозуміємо, що нам це допомагає, одразу знаходимо час. Це 100%. І це допоможе краще скласти іспити. 100%. Бо це буде збалансований стан, і тому, власне, я думаю, що ми ж, знову ж таки, коли тривожимось, ми не можемо зосередитись. Якість знань буде зовсім інакша. Краще витратити ті 15 хвилин на малювання, на обійми, на фізичні якісь рухавки, ті, які зручно виконувати. І тоді, власне, все буде чудово. Я знаю, що ви втілюєте в життя оці методики різні, тому що у вашому арсеналі багато технік, пов'язаних із музикою, із мистецтвом, із танцями, із образотворчим мистецтвом також. Так от, за ці роки, якими ви займалися саме таким освітнім процесом, які результати є? От, про що можна вже говорити? До чого ви дійшли і що можна сказати, що ось так, справді, там, за стільки-то років у нас покращилася якість освіти? Чи ми побачили, що діти стали спокійнішими, що вчителі можуть давати інформацію, не дивлячись ні на тривоги, ні на що? Ну, наприклад, тобто що? А я, якщо ми говоримо зараз про результати, да, то це взаємодія з Академією неперервної освіти, да, і з експериментом. І наразі в експерименті беруть участь 12 шкіл Дніпра і Дніпропетровської області. Це наше досягнення, що школи захотіли брати участь в цьому експерименті. Все ж 12 шкіл Дніпра погодилися. Це говорить про те, що освітній процес змінюється сам по собі. І
що ви допомагаєте подивитися на освітній процес з іншого боку. Маємо надії, що все зміниться зараз. Так? Так. І найголовніше, що наша задача – прийти, навчити, допомогти, а далі, щоб колектив сам побачив вже результат. От я вчителька 3-го ліцею прийшла до ліцею номер 12 «Інтелект». Там провели заняття. Далі вони проводять вже самостійно і налагоджується ця атмосфера, тому що люди бачать результат. Тому що, на жаль, людям реально навіть немає часу просто поговорити один з одним. Так, попити разом чайку. А такі вправи, да, вони власне допомагають налагодити атмосферу в колективі. Якщо вчитель наповнений, то і дітям буде. Що я вам думати? Дякую, що наповнили сьогодні наш ефір тими ресурсними техніками. Це справді ресурс, і ми відчуваємо його постійно. Нам треба його тільки підтримувати і знати, чим саме це можна зробити, якими методиками. Легко, нібито просто, але змушує нашу нервову систему, наш організм зосередитися і зробити саме те, що потрібно зараз. Я вам дуже дякую і за настрій, і за те, що ви робите такий виклик зараз освітнім закладам, так? Школи приєднуються, і Академія безперервної освіти також має таку і уяву вже зараз, і вони вже можуть це робити на практиці. Тому сподіваємося, що в освіті будуть великі переміни, і вони будуть лише на краще. Дякую вам. 100%. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.